Ключові питання підтримки України під час телефонної розмови обговорили головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський та голова об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США Чарльз Браун. Про це пан Сирський написав у своєму телеграм-каналі. Обговорив шляхи реалізації воєнної складової плану перемоги президента України та наступні кроки щодо виконання спільних проєктів. Скоординував з американським колегою погляди та підходи у рамках підготовки до 25-го засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться на рівні глав держав-учасниць контактної групи з питань оборони України. Отримав запевнення голови об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США у цілковитій підтримці Сил оборони України та продовженні практичної допомоги в нашій боротьбі з російським агресором. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Жодних перемовин щодо України без України. Віце-президентка Сполучених Штатів, кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Харріс заявила на сайті CBS, що у разі обрання президентом вона не зустрінеться з Путіним для мирних перемовин, якщо на них не буде представлена Україна. Ну і також вона розкритикувала позицію свого конкурента, республіканця Дональда Трампа, який неодноразово обіцяв завершити війну за один день. Зараз трохи більш подробиць. У двосторонньому порядку без України – ні. Україна повинна мати право голосу у визначенні свого майбутнього. Якби Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Він каже, що може закінчити війну за один день. Знаєте, що це означає? Це означає капітуляцію. Розуміє рішення Байдена про відкладання візиту до Берліна. Утім, сподівається, що президент США перенесе його на інший час. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Я зазначу, що візит Байдена мав стати першим за 40 років держвізитом американського президента до країни. Але в останній момент Джо Байден його відклав через ураган, що насувається на Флориду. Володимира Фесенка доєднуємо до розмови. Це політолог, він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, Володимир. Добрий вечір. Вітаю вас. Давайте крапки над «і» розставимо з Байденом. Бо тут уже понеслось, що все, не їде. Та Рамштайн, не той рівень, сам всіх скликав, сам не приїхав. Значить, буде все не так, як планувалося. Не буде тепер НАТО, не буде тепер переможних пакетів, чи будуть в меншій кількості. А як буде реально, на вашу думку? І, може, взагалі не варто пов'язувати одні речі з іншими? Ну, не приїхав, є відеозв'язок, 21 століття, є представництво іншого рівня. Ну, Бог з ним. Хай сидить у Білому домі, звідти поспілкується з усіма. Ну, насправді, планували вже не тільки спілкування офіційно на засіданні лідерів країн, конференція «Рамштайн». Це, я б сказав, така публічна зовнішня сторона. Набагато більш важливою, можливо, були б контакти Байдена з лідерами європейських країн, з президентом Зеленським, неофіційно, в закритому режимі. Тому що саме от в такому режимі більш відверта і, можливо, більш конкретна, і більш, скажімо так, без публічних обмежень обговорювались би конкретні позиції, конкретні пропозиції України, які були сформульовані в плані перемоги. От такої розмови поки що не відбудеться. Але, тим не менш, по-перше, що треба розуміти. Ну, от у нас, на мій погляд, і це не дуже добра тенденція, це така традиційна риса для України – завищені очікування. Ми завжди чекаємо дива. От поїхав президент США, хтось, не всі, слава Богу, і там не було великих розчарувань, але очікували, щось таке станеться, все поміняється в війні проти Росії. Певні такі очікування були і в зв'язку з конференцією в Рамштайні. Особливо це було пов'язано якраз з темою НАТО. От появилася ціла серія публікацій в західних ЗМІ про те, що і в НАТО, і в керівництві західних країн розглядають нові кроки на зустріч України якраз в контексті євроатлантичної інтеграції України. У нас багато хто це сприйняв, що ось буде запрошення України в НАТО. Я, може, когось розчарую, але не може президент Байден або канцлер Шольц, або разом вони там в трьох-чотирьох запросити Україну в НАТО. Вони можуть зробити політичну заяву про це.
про те, що треба прискорити рух України в НАТО, що Україна буде членом НАТО відразу після війни, або можуть закликати Північно-Атлантичний альянс зробити рішучі кроки от на наступному саміті НАТО, надіслати Україні або ухвалити рішення про запрошення України до альянсу, а сам вступ буде реалізований вже після завершення війни. Такого роду політична заява, в принципі, можлива. Хоча питання ще в тому, як це буде сформульовано. Але це не запрошення як таке. Дива не буде. Але Рамштайн дуже важливий саме в контексті ухвалення конкретних рішень. Частина цих рішень буде закрита. По зброї, я думаю, будуть якісь відкриті питання, а частина буде закрита. От теж одне з очікувань, що може бути рішення, чи не буде, хтось навпаки, от скептично налаштований, що не буде рішення про скасування обмежень щодо ударів західної далекобійної зброї по цілях на території Російської Федерації. Це вже ми не перший тиждень і не перший місяць очікуємо, а рішення все відкладається. Я не виключаю, що рішення може бути, але в закритому режимі. Тобто про нього офіційно повідомляти не будуть. Можливо, воно буде покроковим, поетапним. Будуть, скажімо так, удари неофіційні, буде дивитися на реакцію Росії, а потім, можливо, будуть повторювати це. У всякому разі оголошувати відразу не будуть. Але чим важлива конференція «Рамштайн», і тут вже неважливо, буде Байден очно там присутній чи через відеозв'язок, треба зараз узгоджувати. Яким чином спільно діяти Україні і нашим західним партнерам? Якою має бути не тільки стратегія військового протистояння російській агресії? Тут очевидно, що Україні треба допомогти, і допомогти більше і більш оперативно, ніж до цього це робили. А має бути стратегія і економічна, тому що зараз теж зависли деякі економічні рішення до підтримки України. Стратегія політико-дипломатична. Стратегія тиску на Росію. І це має бути тиск не тільки дипломатичний, а й тиск економічний, політичний тиск на Росію, щоб примусити її до переговорів про завершення війни в Україні. Над цим, я думаю, будуть розмірковувати в Рамштайні. Якщо не буде Байден, але там якщо будуть Макрон, Шольц і новий прем'єр Великобританії Стармер, я думаю, що вони теж можуть обговорити ці питання і узгодити їх з Байденом. І сподіваюся, що Байден все ж таки до завершення своєї президентської каденції приїде в Європу і, можливо, проведе такі колективні зустрічі з європейськими лідерами, і в тому числі з президентом Зеленським. Пане Володимире, чи може бути це таким кроком, власне, спонукати, щоб хтось замість Байдена відвідав конференцію «Рамштайн» з високих лідерів Сполучених Штатів? Чи це не має значення? Ні, значення має, безумовно, але дивіться, зазвичай в конференції «Рамштайн» беруть участь міністри оборони і керівники Збройних сил. Це їх функція. Зараз, оскільки Байдена не буде, скоріше за все буде держсекретар США або помічник Байдена з питань національної безпеки. Більш вірогідно участь Блінкена, держсекретаря США. Тому що він має представляти американську державу, оскільки зустріч буде стосуватися не тільки зброї, не тільки питань воєнної допомоги Україні. Щодо участі, наприклад, Камали Гарріс як віце-президента, потенційно це було б можливо. Просто для порівняння, Камала Гарріс була на Мюнхенській конференції з питань міжнародної безпеки в лютому. Вона представляла США і виступала, і, до речі, теж і зустрічалася з нашим президентом. Вона також брала участь в першому саміті миру в Швейцарії. Але зараз фінальна стадія виборчих перегонів США. Останні тижні, вже менше місяця залишилось до дати голосування, тому я сумніваюся, що Камала Гарріс зараз відірветься від питань виборчої кампанії. А хтось з офіційних осіб, скоріше за все, можливо, держсекретар США має бути на цій конференції. І міністр оборони США, безумовно, має бути міністр оборони США. Не Рамштайном єдиним, тут елементи пов'язані з Рамштайном, знову ж таки. Це я зараз про літаки і про навчання. Дізнався, виявляється, пам'ятаєте Данію, яка обіцяла ж і навчала наших пілотів?
там тренування проходили. Так от виявляється, що наступного року Данія не зможе навчати наших пілотів на F-16, тому що вона закриває школу для навчання цих пілотів. Вони переходять на F-35, немає сенсу. Якось це не дуже, просто, пане Володимире, якось це не дуже не те, що по-товариськи, а не дуже в плані зміцнення нашої обороноздатності в питанні літаків. Виходить, що у нас зменшується кількість тих майданчиків, де ми можемо навчати пілотів. А ті майданчики, які існують, вони ж теж мають свої там розпорядок. Ну, не тільки ми, не тільки наші навчаються так на F-16, є інші країни, є інші люди. І, відповідно, якось це все не вкладається в контексті того, все для України, все, щоб допомогти, все, щоб максимально. Ми тут отримуємо додаткові літаки, нам потрібно конвеєрно навчати пілотів, а тут, ну, трохи якось так не дуже. Ну, дивіться, ну, по-перше, я б зараз не звинувачував Данію. Я не звинувачую жодним чином. Ні, тут питання у тому, де знайти. От... Вас, а, щоб у глядачів не виникло, от, що це Данія от так от зробила, не дуже добре, недружній крок. Я просто нагадаю. Данія, яка першою передала нам F-16, Данія в порівнянні з багатьма іншими західними країнами. Насправді країна невеличка за територію, за обсягом населення. Економічно вона далеко не бідна, але і не набагатша серед західних і навіть європейських країн. Але тим не менш, за обсягами допомоги, воєнної допомоги, Данія серед лідерів. Серед лідерів, які надають нам західну зброю. І, наприклад, от по артилерії, вони майже всю свою артилерію нам віддали, те, що було у них. І от по літаках теж багато зробили. По цій школі, я думаю, що вам краще про це запитати військових експертів і фахівців, які знаються от на цих питаннях в НАТО. Можливо, когось з наших дипломатів. Чому тут нюанси? Наскільки я зрозумів з інформації про візит президента Зеленського в США, там якраз було узгоджено, що буде навчання і в США, що ці питання от якраз будуть розглядатися і в США. Крім того, зараз от є співпраця в цьому плані з Румунією. Тому я думаю, що тут краще вам обговорити цю тему з кимось з кваліфікованих військових експертів. Так, це заплановано теж. Це теж заплановано. Я не можу бути експертом. Я думаю, що тут скоріше технічне, організаційне питання. Є якісь, ну, можливо, бюрократичні зміни. Таке, на жаль, теж спрацьовує. Я думаю, що навчання наших пілотів продовжиться. І ви правильно звернули увагу на це питання, тому що, на превеликий жаль, за останній рік-півтора було саме багато бюрократичних перешкод і бюрократичні тяганини в цьому процесі. У декого виникало таке враження, що, ну, затягують просто, надмірно затягують процес. Хоча, з іншого боку, очевидно, що, і, на жаль, трагічний інцидент, який відбувся в Україні, ну, засвідчив, що все ж таки підготовка пілотів на цьому літаку, навіть кращих наших пілотів, вона потрібна. Тому що тут багато є нюансів застосування цих літаків, і які можуть бути і негативні ситуації, коли там вражаються ворожі ракети і так далі. Тому тут не можна скорочувати термін навчання. Я думаю, що зараз дійсно це питання треба тримати під контролем, тиснути, як в принципі роблять наше керівництво, наші дипломати, на наших партнерів, щоб і масштаби, і темпи навчання наших пілотів не скорочувались, навпаки, щоб цей процес набирав обертів. Але проблема, да, певна проблема існує, і ви правильно зробили, що звертаєте на неї увагу. І головне, щоб ми про це нагадували нашим партнерам, щоб вони не забували, що нам не тільки літаки треба передавати, а треба більш активно, більш масштабно навчати наших пілотів на F-16. Так. До речі, пане Володимире, тут також цікаво зауважити, що тут же не тільки Україні плюс від того, що ми отримуємо F-16. От, наприклад, і Данія, і Нідерланди мають певну домовленість, що вони віддають нам F-16, що не нові, зауважимо на цьому. Натомість отримують від Сполучених Штатів нові F-35. Тобто тут також така взаємовигідна гра. Ми будемо боротися з російським агресором. І тут ще також, до речі, передача F-16 не означає, що ми отримуємо до них боєприпаси. Це також важливо, тому що сам просто літак, він, по суті, літає. Ну, є, дякуємо, але нам потрібно чим не вражати. Так. Можна уточнення важливе. От ви правильно на це звернули увагу, але якраз під час візиту президента Зеленського в США
одна з домовленостей по військовій допомозі, от в рамках тих великих пакетів, ну, сумарно на 8 мільярдів доларів, зокрема, там були додаткові ракети для F-16. Обов'язкові, так. Так. Оце важливо. Тому що ці літаки, вони, знаєте, не для того, щоб там хизуватися ними, так, щоб вони прикрашали наше повітря. Ні, щоб вони виконували бойові завдання. Тому ракети потрібні. І те, що нам виділили додаткові ракети, плюс там ще, ну, це вже стосується трохи інших літальних апаратів, але тим не менше, да, там ще й керовані авіабомби. Це зараз дуже такий потужний, ефективний засіб бойових дій. І от також США виділили нам і цей, скажімо так, вид зброї. Тому про це не забувають, над цим працюють. Так що не тільки F-16, але й ракети для F-16, вони будуть постачатися в Україну. І про це вже є домовленість з Сполученими Штатами. У нас півтори хвилини залишається. Володимире, у вас не складається враження, що обіцянки і заяви про обов'язкове постачання чогось, за ними не встигають фактичні виконання цих законтрактованих обіцянок? Ну, це не тільки моє враження. Слухайте, я вам просто процитую. Процитую Джейка Салівана, помічника президента Байдена з питань національної безпеки. От я слухав його виступ через онлайн, відеозв'язком на конференції Ялтинської європейської стратегії в середині вересня. Він відверто сказав, коли його запитали от про цю проблему, він сказав так, от я цитую майже буквально, що це проблема логістики. Він визнав проблему, вона існує. Багато хто, до речі, критикує це, вважає, що, ну, що тут, ну, знаєте, логістикою прикривають іноді якісь і політичні міркування, там, що, знаєте, розтягують цю військову допомогу і, скажімо так, регулюють. Але, тим не менш, проблема дійсно існує. Наш президент відверто про це каже і президенту США Байдену, і іншим нашим партнерам. Зараз не тільки треба політичне рішення ухвалювати, а оперативно постачати нам зброю і боєприпаси, саме оперативно. Дякуємо. Спасибі, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.